побутова техніка, одяг, аксесуари, електроніка, товари для дому. Все це і навіть більше вже завтра можна знайти на прилавках магазинів з чималими знижками, бо чорна п'ятниця. За статистикою, у США кількість покупців у чорну п'ятницю щорічно приблизно 150 мільйонів людей. Кожен з них витрачає не менше 300 доларів. Скільки готові витратити дніпряни у цей день? Чи полюватимуть за знижками і що планують придбати? Давайте дізнаємось. Дуже багато ж її чекають. И надеяться. Поэтому. Но в условиях карантина, ну, наверное, это не очень правильно. Лучше нормальная цена. Тогда будет все хорошо. Я покупаю, когда нужно, а не в конкретный день. А знижки там будут, там великие знижки. Чи не доверяете такому? Ну, я доверяю, но у меня никаких планов нету. Нічого не буду купувати. Не доверяю. Я вже в цьому впевнилась вже давно. Тому нічого не буду купувати. Не пользуюсь таким. Якщо мені щось треба, просто покупаю. Завтра не буду пользуватися. Ще не знаю. Ще не вирішили. А взагалі нормально ставитись до чого? Нормально. В будь-якому випадку позитивно, якщо це не маркетинговий ход. Да. Так, в основному це маркетинговий ход і не більше. У наших магазинах немає чорної п'ятниці. Є збільшення, а потім повертається. Скидки, люди бігають, в магазинах, звісно, очереди будуть. Мені цікаво зараз, як з цим вірусом це все буде. Ну, а так не знаю. Як звичайно буде. Сначала підняли ціну на 200, потім скинули на 100. Перший раз, що ли? Ну, якщо за кордоном все дійсно чорна п'ятниця, у нас це більше маркетинг ходить. Ціни особо не змінюються. Даже не думала нічого. Ні, не буду нічого такого купляти. Чудово. Чому знижки? Халява. Наші люди люблять халяву, як кажуть. Мабуть, техніку якусь придбаємо, подивимось, є багато сайтів. Хорошо, скидки є. Я, в принципі, купив вже все, що мені потрібно по скидкам в інтернеті. Ну, а взагалі, от знижки завтра, наприклад, вірите? Ну, звісно, вірю. Нужно ж як-то товар реалізовувати, який залишається за год, і для того, щоб випускати нові моделі, нові колекції. Та ні, мабуть. А як ставитись взагалі? Вірите, не вірите в ці знижки? Ну, где-то есть, а где-то обман. Ну, то есть надо все смотреть. Я не верю, потому что я считаю, изначально есть накрутки на товар, а в Черную пятницу просто их продают по себестоимости. Мы не скупляемся на пятнице, и мы не скупляемся. У нас нема грошей. О, Black Friday, good.